Я кожен день думаю про тебе. Розлука з тобою подібна смерті. Бідочка, я рахую секунди до нашої зустрічі. Будь ласка, дочекайся мене, або я тобі ноги вирву, коли відкинусь. По скрипту. Вийшло чаю і сигарет. Любов моя. Щаслива. Слухай, Марійка, ти от не переживаєш, що тебе колись все-таки от зловлять на гарячому, а? Ну, переживаю, звичайно. Ну, а що робити, якщо природна цікавість бере своє? І взагалі у мене 1+1 зараз не працює, а тут історії цікавіші, ніж в сімейних мелодрамах. Ой, я тебе прошу. О, Михайлович, у твоєму телеграма. Телеграма? Ну, а що? 21 століття на дворі. Вони б ще голуба прислали. Такий голуб і приніс. Да ладно. Та жартую, я жартую. Ну, шо, шо там, шо там? Це, Марійка, давай ти телеграму Михайловичу занесеш, добре? А що таке? Та просто от мене от листів багато, я справи і все. Що? Да. Штепсель і Тарапунька посварились чи що? Господи! На, Володька, це твоя робота, ти й відносить. Все моє, я маю в місті тьолку, що мене не псує. Вона моя мала сестра, кохана навіть брат. Між містом і селом невдовзі сяду на шпат. Та Монтанька, вона завжди зі мною поспіль. Ми зараз доспіваємо і поїдемо в файне місто Тернопіль. Боже, яке жахіття! І що, як він відреагував? Я не знаю, я йому ж не сказав. Чому? Танька, що значить чому? Михайлович, людина тонкої, душевної організації, розумієш? З яких це пір? Ох, добрий день, він завжди такий був. Він одного разу, як кабана підстріли, він тиждень плакав, Танька, тиждень. Їв і плакав. І що? Що значить, і що, Танька? Ти хочеш, щоб я йому сказав про бабцю? Та він взагалі зіп'ється. А, тобто нічого особа не зміниться. Ой, Танька, тут твої жарти зараз неумісні. Слухай, так може йому взагалі не казати, га? Ти що, з глузду з'їхав чи що? Ти хочеш, щоб його бабусю поховали без нього? Він тобі потім це ніколи не пробачить. О, так може. Слухай, може, ти йому скажеш, га? Даш час, я що, його подружка чи що? Блін, що зробити? Слухай, а може йому цю телеграму просто взяти і підкинути? Підкинути не варіант. Треба якось мимохідь. Слухай, Танька, а давай ми замовимо стриптизершу і вже стриптизерша візьмемо. Візер, так замовимо. Заспокойся, та я ж не собі. Ладно, проїхали. Треба його відволікти чимось іншим. Не пов'язаним ані з стриптизом. Так, а може ти? Ані з алкоголем! Ой, я зрозумів. Але то, що його треба розважити, це так. А потім повідомити, так якби, між іншим, цю новину. Гарна ідея.
Ну, Михалич, ну? Що ти тут бачиш? Давай. Ну? Ти зрозумів, да? Дідько, не позор мене! Михалич і Ребус? Ні, ну... По-перше, Михалич і Ребус – це пройде рік, поки він його розгадає. А по-друге, треба якось по-іншому завуалювати цю новину. А може, Танька, раз ти така мудра, ти от сама візьмеш і завуалюєш, а? А от я візьму і завуалюю. От прям геніально. Завуальована так завуальована. От геніально. Всім привіт. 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 А що ви такі сумні, наче у вас хтось вмер? Танька, можна я йому дам вуха? Так, Володька, тобі вже треба йти, бо в мене обідня перерва закінчилася. Давай. Так... Давай, мені треба працювати. А мені з цим що робити? Придумаєш? Мої соболезнення. Славик, іди вже працювати. Добре. Ага. Та ти що? Боже. Ага. Що мені що? Ага. А що це ти, Михайлович, такий довольний? Ти що мені сказав? Подивись на нього, як думаєш, сказала я йому чи ні? Може, і сказала, може, в нього така от істерика почалась. Так, слухай, Володька, йди сам йому скажи. Давай, давай, давай. Де ж я тобі кажу? Цей, Михайлович, слухай, тут цей... тут... тобі субсидію продовжили. О. Угу. О. Ну і що тепер? Ну, тепер йому треба сказати дві поганих новини. Угу. Про бабусю і про те, що йому субсидію не продовжили. Господи. І тепер ми не знаємо, як повідомити йому цю новину, щоб він не наклав на себе руки. О, Господі. І що ми тільки не думали, і хотіли навіть зателефонувати в Тернопіль ТВ, в програму «Стіл замовлень», щоб там повідомили, що його бабуся померла і поставили його улюблену пісню «Рюмка водки на столі». І що, і що? Нічого, ця програма йде рано вранці. То можна завтра замовити? А, ну да, ну да. Слухай, а в мене в дитинстві, коли помер хам'як, то батьки мені спочатку купили другого, а потім сказали, що перший помер. А? Так і що ти пропонуєш? Сказати Михайловичу, що в нього з'явилася друга бабуся? Ну ти головою якось думай трошки, Марій. Все, Володька, ти дістав, все, давай, іди і сам розбирайся зі своєю проблемою. Я тут взагалі при чому? Марійка, давай ти не будеш кидати мене в важку годину, добре? Важка година у твого Михайловича, а в тебе все гаразд. Давай, вперед. А куди він пішов? От халєра. У мене перерва. Яка ще перерва? Психологічна, заходьте через годину. Коротше, Славік. Якщо придумаєш, як Михайловичу повідомити новину про його бабусю, угу, я тобі премію випишу. Опа-па-па-па.
Так. А, ну ви йому проба. А я придумав. Так, а ну давай. Так, дивись. Ведете свого Михалича до лісу, там він питає в Зозулі, скільки його бабці лишилося жити, та йому нічого не відповідає. Михалич все зрозумів. А? А, ну, по-перше, Славік, Зозуля може і промовчати. Ну. А по-друге, мені здається, в Боброїдах наче нема Зозуль. Ха, так тим і краще. Зозулі нема, вона нічого не відповість, Михалич все зрозуміє. Тим паче він, той ваш Михалич, тваринам довіряє. Славік, може, Михалич і тваринам і більше довіряє, але поки що в мене довіри до твого плану немає. Є ще якісь варіанти? О, надішліть йому смс-ку. Я своїм колишнім про розрив стосунків завжди так повідомляю. Славік, ну, по-перше, для твоїх колишніх це більш хороша новина, ніж погана. Ой. А по-друге, що? Куди йому надсилати смс? На Бересту? В нього ж мобільника немає. Ну, подаруйте своєму Михайловичу мобільник і надсилайте йому смс-ки. Так, все ясно з тобою. Я в Боброїди. Така Тоня. Така в мене форс-мажор. А що з приводу премії? Не знаю, про Зозулю нормальний план. Той, в Тернопіль? А наш? Ну так той... Володька, ти поки Михайловичу не скажеш про його бабусю, з Боброїдів ні ногою, ти мене зрозумів? Угу. Угу. Альо, Боброїди в іншій стороні. П'єц. Володька, а хто вивіску назад вішать буде, а? От холера. Ой. Короче, Михалыч, тут цей, така справа. Навіть не знаю, як тобі сказати. Ну, типу, старість забирає найкраще і все таке. Але ти пам'ятай, ми завжди будемо поруч і завжди тебе цей, підтримаємо. Коротше, Михалич, твоя бабуся померла. От, Михалич, от що з тобою так складно, а? Ти можеш хоча б кивнути у відповідь? Ой. Так, тут без півлітра не розібратися. Так, Володька, гальмуй! Ага, прям вже. Так, в тебе може бути тільки єдиний повід, якщо ти розповів Михайловичу про його бабусю. Так це для храбрості, Танька. Ти не розповів, так? Ну, Танька, ну не можу я Михайловичу про це розповісти, розумієш? Що ж ти в мене такий боягуз? Ой, боягуз я в неї. Так, може, раз ти така хоробра, може, ти сама йому розкажеш, га? Та легко. Угу. Так, це для храбрості. Ага. Ой. О, Єгорин мені син гроші переслав. Треба буде ввечері зайти. Може, борг віддасть? Опа-па. О, Михалич. Сказав все-таки Володька, да? Ой, ну що ти, як ти? Піднесенький. Чула я про твоє горе, звісно, чула. Та ти йди, сідай. Зараз, секундочку, зараз я прийду. Ой. Воно ж коли таке трапляється, розумієш, ну, місця собі не знаходиш, так? Я ж сама таке пережила, Боже. Нікому не побажаєш, нікому. Але головне, Михайлович, це просто взяти себе в руки
І жить далі. Просто жить далі. На ось. Бери. Давай, бери, тобі зараз потрібніше. Бери. Ну що, розповідай, як це трапило? А, так. Ага. Що мені зараз про рибалку розповідаєш? От, блін. Вибачаюсь. Ну, Володька, ну, Динамо, ну, зараз я йому, блін, зроблю. Іди, дивись. Подивіться, я його, значить, там по всьому селу шукаю, а воно тут сидить, щось святкує, а? А, Танька, і ти з ним, туди ж. Марійка, не кіпішуй. Нічого ми не святкуємо, ми думаємо, як Михайловичу повідомити цю новину. А що тут думати, телеграму йому дали, телеграма все повідомила. Читати-то він вміє. Чи не вміє? Не впевнений. Ну, хоча думаю, що вміє. Ну, тоді в чому проблема? А проблема в тому, що Михайлович – тонка натура. Що? Ну, принаймні так Володька каже. Ну, так. Він же ж, ти його, він же ж може її руки на себе накласти. Угу. Господі. Все, давай, наливай. Будемо думати. О, Михайлович? Ага. Так, а ти чого прийшов? А, ну, тобто це, присідай. Ну, присідай, давай. Да, присідай, сідай, все-все. Так, а це, так ми це просто, цей, просто поминали. Аж от. Тоді місяць без сексу. Так. Ну, я просто, щоб якось ефект підсилити. Все, давай, держ, давай. Давай. Та добре, добре, зараз. Ну, от, я ж казав, що це для нього критична доза. Ну, то розбуди його і скажи. З просоння інформація легше сприймається. Розбудити Михайловича? Ну, і що ми робити будемо? Нічого не будемо. Признання переноситься на завтрашній ранок. Капець, ну я тоді піду, бо я там пошту відкриту залишила. Ой, що там в тебе красти? Павуків. А ти мені давай ще тут побалакай. Чуєш, Танька? Та не кричи. Та що ти кричи? Він і так спить. Я це, я ж Михайловичу майже розказав, правильно? Може ми цей? Ти в своєму розумі? Я ще цим при Михайловичу не займалася. Так він же ж дрихне. Да? Ну. І тобі на добраніч. Все, я в Тернопіль. Михайлович, Михайлович, що ж ти наробив? Михайлович! Михайлович! Михайлович, давай! Де дірка, Михайлович? Де дірка? Куди ти цілився, Михайлович? А? Чи ти знов не попав, да? Чекай, так ти... Ти не стрілявся? Так, Михайлович, це не може продовжуватися вічно, тому... В мене для тебе є погана новина, так. Коротше, Михайлович, твоя бабуся? Та коротше, на, от, читай, на.
серйозно. Володька, ледве тебе не йшла. О, Танька, я б теж Володьку в останню чергу на роботі шукала. Так а що тут робити? А що ви такі веселі, а? Так а чого ні? Так, я щось нічого не зрозуміла. А що там Михайлович, ви йому сказали? Сказали. Ну і що він? Нічого, пішов на рибалку. Тобто на рибалку пішов. Ви що, прикалуєтеся? Маріка, а що ти мовчиш, а? Так це, ну він, Танька, реально на рибалку пішов. Так? Тобто ви йому не сказали, так? Та сказали ми йому. І що ви йому сказали? Сказали йому. І що? Ні, пішов на рибалку. Владка, тобто ти хочеш сказати, що ви Михайловичу сказали, що в нього померла бабуся, так? Да? Ну. І він спокійно пішов собі на рибалку? Ну, да. Ну що за ідіотку тримаєш? Заспокойся, я тобі зараз що поясню, зупинись. Давай поясню. Ну, ми Михайловичу все сказали, просто цей, цю телеграму надіслала його бабуся. Ага. Ти себе чуєш, а? Мертва бабуся надіслала телеграму, ви що? Танька, ви жива бабуся, да, жива. Так, бабуся жива. Як жива? Хто тоді помер? Біда. Угу. Що яка біда? Ну, тобто корова. Так, ви щось мене взагалі запутали, я нічого не розумію. Так, чекай. А, во. О, на, читай. Біда? Померла бабуся? Ну, у бабусі Михайлича є корова, її звуть Біда. Була корова. Ну, коротше, ця корова померла, а бабуся прислала нам телеграму. Ну, да, ми з Володькою тупанули, тому що тут же завжди якісь проблеми з розділовими знаками. Так. Ну, це типа як казнить нельзя помиловать. Ну, ти. Зрозуміла? Вот. А ми ж з Марікою померла бабуся. Так вот же ж. І ми так жахнули, що бабуся померла. А що зараз з ним не так? Це у нього, мабуть, знов щука зірвалась. Да, Михайлович? Слухай, Михайлович, а ти не пробував щуку оцю з рушниці завалити, а? О! А? Я взагалі до Танька не приперся, я прийшов задати тобі одне запитання. Ой, я згідна, коли весілля, де обручка, а? Та розслабся, Володька, то я вже побачила, як ти очима почав шукати, де тут запасний вихід, де? Ну, так, що за запитання? А, так от, чи готова ти стати дівчиною справжнісінького героя? Володька, ти знаєш, я б залюбки. Але, на жаль, моє серце належить тобі. Ну, такий собі, знаєш, жарт. Просто це я на автобусній зупинці прочитав. В Україні набирають людей в першу полярну експедицію. Володька, оголошення на зупинці? Так, а ну тихо, ну. Отже, сенсаційна новина. Перша українська полярна експедиція шукає своїх героїв. На державному сайті профільного Міністерства та Академії наук з'явилась офіційна інформація та перелік вимог для потенційних кандидатів. Отже, незабаром світ побачить нових, але вже вітчизняних Руаля Амундсена або Роберта Скотта. А я що казав? Майбутній Скот! Вау, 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 я! Вау, вау!
що моє. Я маю в місті тьолку, що мене не псує. Вона моя мала сестра, кохана навіть брат. Між містом і селом невдовзі сяду на шпат. Камон, Танька, вона завжди зі мною поспіль. Ми зараз доспіваємо і поїдемо файне місто Тернопіль. Танька, включай мозги. Там же ж величезні гроші. От пам'ятаєш, як колись люди їздили в Сибір? А потім поверталися і рахуй, місяць можна було гуляти цілим селом. Владька, те, що якийсь там твій родич 10 років вели в Магадані ліс, то не заробітки. Танька, та яка різниця? Головне перспектива. А там і світове визнання, слава, телебачення, а там рахуй, хоп, і почесний мешканець Боброїдів. А? Ну да, то є рівень. Да, Михалич, абсолютно правда. Іду в полярники. О! О, друже, це зайве. На моєму місці, я так думаю, зробив би кожен мужчина так само. А? Ну, я тебе не для цього покликав. Оп. Ні, Михайлович, це пізніше. Хоча вкотре переконую, що не дарма я покликав саме тебе. Так ось, Михайлович, я хочу запропонувати тобі стати моїм тренером. Людиною, завдяки якій я носитиму це почесне звання. Найвідчайдушніший полярник України. Михайлович, от і добре. Але спочатку нам треба розробити графік тренувань. Так, От блін. Точно. Робота. Я взагалі про неї забув. А це погано. Я ж не депутат перед відпусткою. Михайлович, треба якось її втиснути в наш тренувальний графік. О! Марійка, привіт! Привіт! А я вже думала, що ти сьогодні, в принципі, і не... Прийдеш. Володька, ти нічого не перепутав? Тьфу ти, дідько! Сьогодні що, вихідний, а я прийшов? Ні, я про твій зовнішній вигляд. Ні, це я просто вирішив стати полярником. А це все імітація суворих умов нашої антарктичної експедиції. А ти мені скажи, ти сам головою об дуба довбанувся, чи тобі Михайлович допоміг? Звісно, що Михайлович, але це його прямий обов'язок, як мого полярного тренера. Та ти що? А то, що за вікном плюс 30, майбутню жертву пінгвінів не засмучує. Так, Марійка, ти в наш тренувальний процес давай ти не будеш пхатися. А то я коли стану відомим, я про тебе в майбутніх інтерв'ю можу навіть і не згадати. Навіть не знаю, як я це пережив. Ну, отож. А ти мені скажи, ти на лижах тренуватися де будеш? По багнюці чи що? Ти от вузько мислиш, ти от мозк свій відкрий. Угу. В Михайлича є старі роликові ковзани. Угу. От я їх одягну і по асфальту по селі, як Бьорнд Аллен буду розсікати. Поняла? А де ти в нас в селі асфальт знайдеш? Ти Бьорнд Аллен. Так, я от сюди прийшов не яжиком писати, а роботу працювати. Ясно? Так що давай я... Господи. Володька і полярник. Ага. Я не можу. Я навіть собі уявляю, як моржі його довбишкою в футбол грають. Дарино, це було би так весело, якби не було так сумно. Ой, я тебе прошу. Що там сумувати? Танька, скажу тобі так. З твого Володьки такий полярник. Як з мене стриптизерка. Чого це? Ой, я не в тому смислі. А в якому? Я в тому, що твій Володька ніколи не зможе стати полярником. Бо він ніколи не пройде медкомісію. Блін! Ти права!
Медична довідка? Матір Божа! Та я прям космонавт! Краще здоров'я хіба що термінатора, Михайлович! Слухай, а як тобі вдалося вмовити нашу лікарку, Михайлович? Вона ж тому своєму Гіппократу зуб давала, що ніколи нікому і... Ну, так, так. Та ти небезпечна людина, Михайлович. Слухай, а ти можеш так же само підкатити до нашого голови, щоб він мені на пай кукурудзі виписав, а? Та я жартую, Михайлович, ти чого? Він скоро сам до мене прийде. Прийде, прибіжить по автограф. Що в нас там, Михайлович, далі за розкладом? Ice Challenge, та легко. О. А, так це не зовні? Це всередину? Ага. Блін, щось ти, Володька, спантеличив мене з самого ранку цією своєю популярною маячнею, що мені досі з голови не вилазить. Я тебе прошу. Він як від тебе вийшов, так одразу все забув. Не хвилюйся. Та я не хвилююся. Чи хвилююся? Клятий Володька, а ти представляєш, якщо в нього все получиться, а? Я залишуся без хлопця. Фігня, знайдеш собі іншого. Що? Ну, або використаєш це у власних цілях. Яких цілях? Дякую. Ви знаєте, я раніше цього не розповідала, але я одразу підтримала Володимира у його прагненні стати полярником. Скажу більше, саме я була ініціатором цієї, на перший погляд, безглуздої ідеї. І мені здається, якби не моя наполегливість, то Володимир за прізвиськом Полярний Вовк так би залишився Володькою за прізвиськом Поштовий Щур. Мораль? Без нас, жінок, усі мужики – безхребетні амьоби. Ну як тобі такий варіант? Подобається. Все? Заспокоїлась? Ну, ніби так. Ну що ж, треба їхати, треба нагодувати свого полярного Вовка. Mm-hmm. Пішли, давай. Угу. Полярний Вовк. Дарину, та рухайся! Угу. О, Марійка, привіт! О, привіт, Танюха. Добре, що я тебе зустріла. А то я вже тобі дзвонить думала. Так а що трапилося? А нічого. Крім того, що твій Володька все село на вуха поставив своїми полярними тренуваннями. Ти ж про це його бздик чула? Ні. Ну, тобто, зовсім трішки, буквально два слова. Коротше, Володька, значить, пішов по дворах збирати усіх собак докупи, щоб з них зробити їздових і на них тренуватись. Хай Бог милий, і що? І все. Ті собаки його по всьому селу ганяли, доки на сарай не загнали, от він там 2 години і просидів. Що? О Боже. І що, він цілий? Танька, да що твоєму Володьці буде, ну? Та я не про Володьку, я про сарай. А з ним що трапиться? Він же, як і твій Володька, дерев'яний. А ще він відро льоду жер. Та йду, господи. Тобто, ти, доросла людина у тверезому розумі. Ну ти ж у тверезому розумі. Як скельце. Просто так, без примусу, взяв жер відро льоду. Танька, це були спеціальні вправи для тренування м'язів горла. Просто може там статися так, що прийдеться їсти лише сніг. А для тренування м'язів мозку ніяких вправ немає, бо тобі конче треба. Танька, ти зрозумій. Все, замовкни, чугурда Боброїцький.
А ось і тренер намалювався. Михалич, це що за саду мазу, а? Ти що його, лупцювати зібрався? Владька, приклади, бо мені зараз таке почулося. Він пропонує їх зварити, а потім з'їсти. Ну, на випадок, якщо там... Напевно, я сьогодні з Михалича почну. Ти диви, а в нього мозок працює. Володька? Володька? Володька, ти не Янукович, а я не СБУ. Якщо що, я тебе в Ростові знайду. Володька? Може, його пінгвіни вкрали? Володька, я колись тебе вб'ю? І в цьому холодильнику замість струни поховаю. Тут, Танька, закрий двері, мені треба ще годину протриматися. Владька, ти що, з розуму зійшов, а? Ти чого в трусах вперся сюди, а? Я тепер звідси нічого не зможу їсти. Танька, я просто імітую ситуацію, ніби з мене буревій весь одяг зняв, а я маю ще дочекатися рятувальної команди. Тиба, слухай, який буревій сором'язливий, а? Всю одежу зірвав, а трусики він залишив. Давай, давай, Танька, смійся, смійся. Генію ви ніколи не розуміли. Слухай, геній, ти не забув, що в тебе ще робота є, а? І якби в мене була робота, то Марійка вже би давним-давно під вікном би волала. Марійка, мені потрібна твоя допомога. І тобі привіт, Танюха. А, вибач, просто Володька мене задубав вже з тими своїми тренуваннями. Привіт. Та ти що, не переконала його? Та ні. Його це так якось зацепило конкретно. Угу. Слухай, Марійка, може ти завалиш його роботою, і він не буде всякою фігньою займатися, маятися? Танька, ну як я можу завалити тим, чого немає, ну? Дідько. О! Боже, у нас в селі бабусі так активно відреагували на ту новину про полярну підготовку Володьки. Он, диви, що вони принесли. Ось о. Так. І о. От, диви. Цитую. Це щоб маленький Володька теж не змерз. На, забереш. Я вже не знаю, що з ним робити. Може, його в лікарню відправити? Від пияцтва кудують, можливо, і заодно і від цієї фігні закудують. Я тобі скажу так. Це все тому, що в нього забагато вільного часу. От його і плющить, як тиск бабульку. Так, а що ти пропонуєш? Ну, не знаю, ну зроби йому вирвані роки. Влаштуй йому сварку, причепись до якоїсь фігні. Ти ж це вмієш. Та ні, ніколи. Ай. Ну, добре, іноді. Але це все не подіє. Тоді є ще один спосіб змусити чоловіка зробити те, що ти хочеш. Що саме? О! Язика прикусила. Отож би. Він з тими тренуваннями взагалі з глузду зійшов. Ти представляєш? Він мене вчора з оцим от всім взяв і продинамив. Прикинь? Казав, Танька, я буду далеко, мені треба звикати. Уявляєш? Ого. Обідно стало. Тоді лишається одна надія, що він завалить той відбір. Танька, прикинь, я прийшов. Дякую, дякую. У вас, напевно, є кількасот запитань на кшталт, де я був і що я бачив. Але я хотів би вам зараз розказати про те, що я відчуваю.
а відчуваю я гордість. Гордість за свою країну, яка в нелегкий для неї час спромоглася зібрати команду справжніх суперпрофесіоналів, яка в нелюдських, суворих умовах змогла добитися світового визнання. І я мав за честь бути частинкою цієї команди. І в цьому середовищі я вирішив розпочати нове життя. А ваша дівчина поділяє нові зміни? Яка дівчина? Я ж кажу, я вирішив розпочати нове життя, в якому немає місця для дівчини. Все, немає більше часу. Чекайте, так не може бути. Ви повинні відповісти на запитання. Що стосовно вашої зовнішності? Людям цікаво, вони зовнішні. Та для того, щоб ми коли маскувалися серед білого. Танька, я бачу, ти зраділа, але тебе щось перекособочило. А, та ні, я просто... несподівано. Ну, як там все відбулося? Ой, Танька, та я їх ледве знайшов. В них офіс десь в якомусь закинутому підвалі в дєбрях на краю Тернополя. Але потім я догнав. Це вони так спеціально зробили, щоб перевірити навики орієнтування, а? Ти прикинь, які продумані. А, ну так, ну так. Ну і я там думав, що буде мало не якась смуга перешкод. А нічого, я прийшов там, о, все, 10 разів присів, анкету заповнив, все, я в команді. Так просто? Ага. Але там там треба за посвідчення полярника гроші заплатити. Ну, типу, адміністративні послуги. А я, Танька, всі свої збереження вклав в підготовку. Які збереження? Ну, неважно, які збереження. Збереження. Тому позич мені гроші, а я от вернуся з полюса, і я тобі зразу з премії все віддам. Ні, ну а що? Дома поговоримо. Ага. Я полярник. Михалыч! Михалыч, ты тут? Я пришел! Витай меня, Михалыч! А, я пришел! А, ты что? Куда? Зараз я тебя, падла! О! У нас знову новини про підготовку першої української полярної експедиції. Цього разу, на жаль, неприємні. Ні, відбір кандидатів продовжується, та деякі нечисті на руку громадяни вирішили скористатися цією ситуацією і організували в різних містах України фейкові відбори кандидатів, вимагаючи за це гроші. Попереджуємо, реальний відбір кандидатів відбудеться тільки в Києві, і він абсолютно безкоштовний. Будь ласка. А Славік казав? А Славік був правий. Будь ласка, я тобі казав, Таня. Ніколи в житті, ніколи у Тернополі не буде центру підготовки полярників у Тернополі. Так що, Танюша, вибачай, але твій Володько... Володько! Чи міг я ще місяць тому уявити, що матиму за честь тренувати тебе? Ні. Але це сталося. І я можу сказати відверто, я задоволений тобі. Дякую, вчитель. Я передав тобі усі знання, всі навички, які допоможуть вижити тобі в сурових умовах і не споплюжити славетне ім'я наших бобровидів. Обіцяю, вчитель. Це тобі. Так це ж твій годинник. Командирський? Так. На згадку про ці славетні часи. І твого вчителя. Володька! Встигла. Так, ану, розліпіться, вареники. Танька, ти взагалі-то трохи невчасно, да? Якраз навпаки. Коротше, фуфел виявився твій цей відбір в полярники. Тільки що передавали,
що це аферисти вимагали в людей гроші. Так що вони потім зникли, тепер їх шукає поліція. Нарешті! Що нарешті? Нарешті я можу розказати всю правду. У мене просто є родич. За його проханням, за проханням цього родича, я брав участь у спецоперації по виявленню злочинної групи, яка, власне, влаштовувала отакі от псевдовідбори. О! Так, чекай. Ага, чого ти тоді до мене такий радісний прибіг? Хвалився, що тебе відібрали? Он, речі навіть склав. Просто, Танька, за мною був хвіст. І я, щоб не наражати на небезпеку своїх найближчих і найрідніших людей, мав зіграти свою роль до кінця. І зіграв. І навіть от подарунок отримав. А? Іменний годинник від Авакова сам особисто мені вручав. Потім хотів ще мені зброю подарувати, але я відмовився. Ото я дура, слухай. Я вже подумала, що ти вже з глузду з'їхав. Ой. Я, Танька, тебе розумію, але ти і мене зрозумій, просто легенда. Так, і... все. З мене вибачення, я в крамницю, все. Що? Михайлович, з кожної ситуації треба виходити переможцем. Чи хіба не ти мене такого навчила? Алло, Михайлович, а що це почалося? Все, я зрозумів. Все. Танька, скільки разів тобі казав? Якщо я увісні говорю, це ще зовсім не означає, що я тебе чую. Добре, вибач, що я не закрив вікно. Але нічого, я дивись, он чайочок зробив. З ромашкою, з медом, з лимончиком. Ми зараз якихось пігулок з тобою вип'ємо, і все, і простуди як не було. Да? Правда? Дай. Що там? Тут цей, тут незвичайна простуда. Тут вона цей, трохи посилена. 39,5? І що мені тепер робити? Як я в такому вигляді піду на роботу? Мала, чого ти психуєш? Нормальний тебе вигляд. Ну так, вигляд в тебе, чесно кажучи, не дуже. Ну, тобто я мав на увазі і зараз вигляд в тебе не дуже, але в загальному в тебе... Все моє, я маю в місті тьолку, що мене не псує. Вона моя мала сестра, кохана навіть брат. Між містом і селом невдовзі сяду на шпат. Камон, Танька, вона завжди зі мною поспіль. Ми зараз доспіваємо і поїдемо в файне місто Тернопіль. Танька, досить вже мене чмирити. А ще ти повтур, йолоп і дурак. Все? Все. І то тільки через те, що я забув закрити вікно. Ага, щас. Це тобі за всі наслідки від твого роздовбайства. Ой, які там наслідки?
Ну добре, як я можу спокутувати свою провину? А ти ще не зрозумів? Ну добре, хоч в мене і нежить, але ну, як скажете. Володька, не позор мене, я не то мала на увазі. Тю, так а що тоді? Підміниш мене на роботі, поки я хворію. Добрий день, а нічого, що в мене в самого на роботі купа справ. Ну добре, що там тебе треба робити? Що ви дивитесь? Я сам в шоці. Що? А, ну да. Алло, тернопільський Бородань, чим можу вам допомогти? На завтра? Зараз я подивлюсь. Так, на завтра можна, на другу годину є час, да. Стрижка чи корекція? Можу вам ще запропонувати моделювання бороди. Ага, добре, добре, записую. Де він тих слів понабирався? І будь ласка, розмовляй з клієнтами ввічливо, не так, як завжди. Та нормально я так розмовляю, що ти починаєш? Матька, досить вимахуватися. Все, давай. Хоча, ні-ні-ні, чекай, чекай, ще дещо. Не вздумай клієнтам нічого говорити стосовно їхньої зачіски, зрозумів? Що? Ні, не все. Що треба в кінці казати? Дякую вам за дзвінок. Будемо раді бачити в нашому барбершопі. Угу. Давайте, йдіть, працюйте. Давайте, ривайте. Алло, тернопільський Бородань, чим можу вам допомогти? Ага, зараз. А в нього наче виходить. Подивимося. Угу. Володька, що ти мелеш? Який полубокс та канатка? Запитаю у Славика, під що там зараз стрижуть. О, і до речі, скажи Славіку, щоб він тебе нормально зачесав, адже перше враження у клієнта повинне бути приємне. Все, хай щастить. Апчих! І де того Володьку чорти носять, а? Ще й мобільника у нього немає. Ні, ну скажи йому прив'язати мотузку від пошти до себе в хату. Повісить консервні банки, я буду за мотузку тут смикати, щоб у нього там тарахкатіло, а? О, а може Таньки позвонить? Точно. Блін, зайнято. Ні, ну а що я парюсь взагалі? Що я парюсь? Листів сьогодні немає взагалі, нафіга мені той Володька потрібен? А що мені потрібно? Правильно. Це мої кросвордики, звісно. Так. Країна в Європі на У. 8 букв. Так, що ж це може бути? Тю, ну це Україна, звичайно. А ні, Україна то 7 букв. Ми ще начебто не в Європі. Блін, що ж це може бути за країна? О, треба Таньці позвонити. Вона знає, звісно, такі речі. Ой, блін, зайнято. Може на робочі? Блін, і тут зайнято. Ой, ну що ж це може бути за країна така? А може Уругвай? Уругвай? Ні, Уругвай то теж 7 букв. Знаєш що, Танька? Розбирайся там краще зі своїми шмарклями. А я вже тут якось сам вирішу, що мені робити. І взагалі, Танька, не дзвони мені сюди більше. В мене взагалі-то люди намагаються записатися на стрижку, ясно? Да-да. А вам що? Доброго дня. Я вас вітаю, сідайте, будь ласка. Володя, можна я тебе дещо попрошу? Ти хоча б просто вітайся з людьми, а все інше ми зробимо самі, добре? Так, а що не так? Все так, але просто роби так, як я кажу, хорошо? Та добре, добре. Так, а це що таке?
Ого, оце вже реально цікаво. Так, ну що це за країна на У в Європі? А, ну в Європі країна на У, що це може бути? О, Михалич, привіт, країна на У в Європі. Так, Ні, не Україна, 8 букв. О! Точно. Угорщина, ну, звісно, Угорщина, а? Ну, як я сама не здогадаю. Та ти мене питаєш, де Володь? Він же завжди з тобою, коли не на роботі. Слухай, дзвонила я Таньки, в неї там зайнято, і на мобілці зайнято, і на робочому, там взагалі скрізь зайнято. Та нікуди не дінеться твій Володька, заспокойся. Так, ти мені краще скажи, чоловічий перукар, 6 букв, 4 Б. А, так... Точно, ну, звісно, барбер же, звісно, барбер. Спасибо, Михайлович. О, на Тернополь погнав. Звичайно, що можу. 100 гривень. Які 100 гривень? Та я жартую, Славік. Просто пострижеш мене на халяву, да? Давай. Добре. Так що сама чуєш, що краще мене не навідувати, бо можна заразитися. В смислі не збиралася. Ще й подруга називається. А, ти в Єгипті? Ніфіга собі. А я Володьку сьогодні відправила замість себе на роботу в барбершоп. Представляєш? Ну що, знайшов? Та ні, походу, закінчився. От блін, це Танька забула замовити. Так, алло, не наганяй на хвору людину, як? Ладно, вибач. Так а що нам тепер робити? Ну, намасти його чимось іншим. Володька, це щось інше має знімати подразнення після гоління, розумієш? О, намасти його оці. О, мій дід завжди так робив. Знищував рослини? Мастився алоє після гоління. Слухай, точно. Алоє – це ж основний інгредієнт усіх засобів від подразнення. Так а я про що говорю? Але це якось дуже просто. Славік, простота – сестра таланту. Давай, давай. Але знаєш, це Танькіна рослина, і вона дуже добре за нею доглядає. Ну і що? А тепер ця рослина буде Танці нагадувати, щоб вона вчасно замовляла засоби від подразнення. Все. Тобто тобі можна знущатися, да, з хворої людини? Ти тут самий мудрий, да? Давай я воїна зараз. Ні, дякую. З тебе 2 халявних стрижки. Добре. А мені тут починає подобатись. Фігня якась. Так, треба пошвидше виздоровлювати. Михалич? Михалич, я тут цей, хворію, що ти хотів? Та той... Так через свого Володьку і захворіла. Це... Де він? Підміняє мене. Краще його провідай. Так той... О, скажи йому, щоб ще мені лімончиків купив. Михалич? Михалич, ти там? О. Фу, гидота. Треба ще десь взяти трохи ромашки. Ти знаєш, ефект не той. Десь її сьогодні бачила. О!
Прям цілий день під носом. А, шайбоброїцька. Те, що треба. Володька, а що ти тут робиш? Засіб для укріплення волосся, бо наш закінчився. А, ти не повіриш, але він мені якраз зараз потрібен. А? І що б ви без мене робили? Це, до речі, рецепт моєї прабабки. А довго ще? Ну, хвилини три. Окей. Блін, так треба ще й кору дуба. А це вже реальна проблема. О, Михалыч, привіт! Ну, що там в Боброїдах? Все по-старому, да? Слухай, Михалыч, а в тебе часом нема кори дуба? Ага, Михалыч, ти як завжди в тему. Давай, давай. Тати ж, він в Тернопіль з кінцями звалив, а? Ні, ну нормальна людина, а? Ну а хто мені буде пошту розносить, ну? Так, Михалыч, а ну стоять. На. Все, давай, удачі, що ти тут стоїш, а? Пані Марія, а я, мабуть, вас сьогодні трішечки раніше відпущу. Та ви що, дякую вам, пані Марія. Слухайте, а може ви мені ще, ну там, якусь премію випишете? Ну, звичайно, ми розглянемо це питання. Ну, звісно. Все, до побачення. Слухайте, це якась фантастика. Я ще ніколи не бачив своє волосся в такому гарному стані. А як той засіб називається? Боброїди Форева. Що? Секрет фірми. Ну, це в перекладі з боброїцької. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ну, я буду радити своїм друзям ваш барбершоп. Дякую. Дякуємо. Ну, до побачення. До побачення. Ага. Чуєш, Володька, треба той твій засіб переляти в бутилку швидше. Давай, давай. Доброго дня. Доброго дня, Сергій Петрович. Олександрович. Олександрович. А де Тетяна? А ти... І що тут взагалі відбувається, а? І де його носить? Стопудово під кінець дня щось начудив. Чи Славік трубку не бере? О, ні. Не тільки не шеф. Так, Сергій Олександрович, одразу хочу сказати, що би там Володька не начудив, ми все компенсуємо. Що? А я перепрошую. Ви точно про мого Володьку? Ну, про мого Володьку, ну. Ну, так, той, що не дуже городський і в брудних кірзачах. Супер хлопець? Ага. Ну, звісно, приємно, та, дякую. Взагалі не розумію, що відбувається. Танька, привіт, як ти тут, що ти тут? Як бачиш, добре. Я чула, в тебе теж все непогано. Та в мене прям все суперово. Сьогодні, Танька, я себе почув таким потрібним, от як ніколи. Прям як Кріштіану Роналду в будь-якій команді. Та ти що, там до вас приходять різні люди, такі всі з шевелюрами, бувай ділисі. Що ж, ніколи не бачила його таким щасливим? Хто б сказав, що це буде завдяки роботі? Причому моїй роботі. Чекайте. Але це ж моя робота. Це виходить, якщо так далі піде, він точно займе моє місце? Блін, мене звільнять нафіг.
А може й відправлять в село замість нього працювати поштарем? Та ну нафіг! 100 гривень, 100 гривень, о, так це ж можна, вот. І, Танька, в мене склалося таке враження, що якби не я, там би все зупинилось. О, бачиш, правда. Це, Танька, в мене от є ідея. Може це твого боса попросити про підвищення, а? Як скажеш? Танька, взагалі то цей, прикриватися треба. От, і я ж... Танька, що ти робиш? Що це, спеціально робиш чи що? Нічого особистого, просто бізнес. Марійка, добрий ранок. Ранок о 6-й вечора. Що там у нас сьогодні по роботі? Як завжди? Нічого? Ну все тоді, давай до завтра, я погнав. Так, а ну стоять. Сьогодні не як завжди. Сьогодні робота взагалі вагон. Лист. Я з Михайловичем, блін, домовився. Він свої листи буде забирати сам. Я вон для нього навіть спеціальну скриньку зробив. А це взагалі-то тобі. Мені? Угу. Лист. Лист. Звичайний. Звичайний. Не повість. Ні. Не з суду. Цікаво, від кого? Мене зовуть Володька, село то все моє. Я маю в місті тьолку, що мене не псує. Вона моя мала сестра, кохана навіть брат. Між містом і селом невдовзі сяду на шпат. Камон, Танька, вона завжди зі мною поспіль. Ми зараз доспіваємо і поїдемо, файне місто Тернопіль. Ой, та я знаю, Рембо, що це якесь розводілово, але ж цікаво, що ж там всередині. Так. Ну, добре, добре, вибач. Буду читати вголос. Привіт, малий. Пишу тобі я. Тобто ти. Тобто я – це ти, але 2050 року. Ого, ніфіга собі. Ото я живучий. Я хочу, щоб ти дуже уважно прочитав цей лист до кінця. А не, як завжди, тільки перше речення. Коротше, якщо не прочитаєш, так і помреш молодим. Отже, завтра зранку ти маєш принести своїй коханій каву в ліжко. Повір, від цього вчинку залежить все твоє подальше життя. От що ти скажеш, а? Да. Так і я ж, Михайлович, і я думав, що це розводняк. Але ж почерк, а? Почерк! Ти знаєш, мене розвести неможливо. Ой. О, так, Михайлович, цей випадок не рахується. Там же ж була дитина. Ну, да, це ганська, але ж дитина. Так, так все, Михайлович, закінчуй. Почерк, а? Це прям містика якась, а? Михайлович, ти де? Михайлович, ти давай так більше не роби, добре? Володька, а що трапилось? Доброго ранку, кохана. Доброго.
Ти вже щось натворив? Та ні, начебто. Так а за що ти вибачаєшся? Ні за що. А, це якийсь аванс, так? Та ні, просто захотів зробити цей приємний сюрприз своїй коханій. Слухай, Володька, ти ж вчора дуже якийсь дивний. Смачно. Але це все одно не знімає питання, що трапилося. Та нічого, просто я цей десь недавно почитав, що такі вчинки цей деколи впливають на майбутнє. Ну, Володька, не знаю, як воно вплине на все майбутнє. Но найближче майбутнє точно вплине. І це тільки за чашку кави, га? От блін. Знав би я про це минулого тижня, точно би з Михайличем відпросився на рибалку, а? Ну так. Так що ж виходить? Виходить, що лист справжній, а? А, Рембо, ти теж думав, що розвод? А ти що тут робиш? А ну пішов додому, давай! Ой, Рембо, нічого я тобі не розкажу. Взагалі-то це інтимне. Кажу тобі, просто приніс мені каву в ліжку. І не якусь там галіму. А він кудись ходив, купив. Або відібрав. Дарино, я взагалі-то з тобою радістю ділюся. А ти реагуєш, як діти Порошенка на шоколадні цукерки. Ну добре, вибач. Просто це так незвично для твого Володьки. Ну не знаю, не знаю. Так, добре. Він тобі каву в ліжко, а ти йому що? Нічого я тобі не буду розказувати. Це інтимне. Ну, Танька. Ну, Танька. Ладно, слухай. Привіт працівникам поштової промисловості. Володька, ну йди тебе, чорти носять, а? Не чорти, а... Хоча, може, і чорти. А ти що, до евакуації готуєшся, да? Невже дали біометричний паспорт? Слухай, привезеш мені цих жуйок, знаєш, цих лов-іс там з сердечком такі. Володька, ну це твої, тобі жарти в такий серйозний час. У мене от комацінька з концерта Вінніка повернулася. Ну, і що? А мене на тому концерті не було. Ну і ти хочеш цей концерт Вінніка побачити її очима чи? Прикинь. Все, підміниш мене тут. Гудбай. Вінник. Ох, ті вовчиці. Опа. Знов мені лист. І знов від мене. О, Михайлович, а ти якраз вчасно. Слухай, а ти щось колись про... ланцюгову реакцію, чув? Ну, таке. Вот, суп. Дивись, колись Марійка когось підсиділа на цій роботі. Сьогодні я підсидів її, ну, тобто, підмінив. Тепер, Михайлич, твоя черга. Тепер ти підміниш мене. Все, давай, гудбай. Ні, нічого собі, Володька. А що на цей раз сталося? Що за повід? Мала, хіба мені треба якийсь повід, щоб потішити кохану жінку? Просто вирішив зайти, і от і зайшов, все. І де ти в Тернополі таку гарну клумбу знайшов? Взагалі-то в Тернополі нема таких клумб. Та ладно. Ти що, купив цей букет? Офігеть. Так, коротше, мала, я пішов, а то в мене все-таки робота, як не як. Почекай, почекай. Ти це, я сьогодні на своїй роботі не затримуйся? Адже ввечері на тебе чекаю сюрприз. Ага. О,
Доброго дня, Дарино. І тобі привіт. Чудовий ранок, чи не так? Ну, такое. До речі, гарна зачіска. А що це з твоїм Володькою? Гадки не маю. Ні, ну така. Ні, а де? Дай. Та. Ай. О, привет, Михалыч. Ой. Олешка, це, конечно, щось. Ну, я не знаю, оце коли він этот, а оці коли він, а це коли він ото этот. Ой, це якесь божевілля, я не знаю. Ні, а кума, ну 3D кінотеатр, ну я тобі кажу. Ну я наче сама на тому концерті побувала. Наче я в нього сама труселями кидала. Наче я йому шматок штанів відірвала. Ой, Бог просто. Ну що, як ти тут? Пу-пу. Ну все добре, все, можеш іти. Спасибо тобі. А чого він приходив? Та пофігу. Лішка. Та такий красивий. Такий красивий ти. Лішка. Ти забув, да? А, ні, так це ж сюрприз. Володька, скільки можна? Я вже втомилась тебе чекати. Та давай спочатку цей, поїмо. Листи з майбутнього – це прям як рецепти нової горілки. Ніколи не знаєш, до чого готуватися, але точно знаєш, що буде цікаво і незвично. Так, що в нас сьогодні? Угу. Так, постригтися. Ой, не в монахи, Рембо, не в монахи. От що значить, що тобі шкода, а? Тобі взагалі-то ніхто слова не давав. До речі, Рембо, а ти не знаєш, де в Тернополі можна нормально постригтися, а? Ото я тупанув. Слухай, а мені подобається. Ну, я ж казав тобі, що я якось зроблю. Так що, можна дивитись, да? А чого ти мене підстриг під Януковича, а? Під кого? Володька, не мали дурниць. Які дурниці, Танька? Ти що, хочеш, щоб мене в Боброїдах схопили і в СБУ здали, чи що? Володька, не позор мене, що ти мелеш? Гарна зачіска, тим більше мені дуже подобається. Ти такий прям красунчик. Так? Угу. Ну, до речі, так нічого. Добре, скільки я там маю заплатити? Та ні скільки. Та заспокойся, зарплати віддам. Так, Танька, за кого ти мене маєш? Я можу заплатити. Давай, кажи, скільки там треба. Давай, кажи, скільки? Ну, 200 гривень. 200 гривень? Так 200 гривень, що ти? Так, мені тут 150 гривень не вистачає. Трохи не розрахував. Ладно, розберемося. В мене для тебе щось є. Що скажеш? Ого! Ну, давай попробуємо. Володька! Я жартую, чого ти, Танька? Хоча... Володька! Добре, все. Ну. Ну що, Танька, тепер я пахну як міський? Ну, не знаю, але мене то дуже збуджує. Зачіску зіпсуєш? Та потіх. Якось так. Дарино, то ти так за подругу радієш? Що? Та ні, то мене жаба душить. А, ну тоді все нормально. Танька, тобі не здається, що ти Володьку балуєш? Ні, то я себе балую. Угу. Ну тоді за тебе. Дякую. Thank you.
Нічиє так і не стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Задушила. Та короче. А ще й подруга називається. Та при чому тут ти? Танька, давай ми хоча б перерву зробимо якусь. Яка я тобі, Танька? Ще й перервуємо. Наче ти не на пошті працюєш, а десь в шахті. На, це знов тобі. Все, я в крамницю пішла. Буду через 15 хвилин. Ну, або через годину, як піде. Цікаво, що цього разу я собі придумав, а? Піти на концерт Пономарьова чи, може, в спортзал записатися? Я вже, в принципі, до всього готовий. Так, Володька, терміново перестань спілкуватися з Михайловичем. ПС, десь по дорозі купи туалетний папір. Перестати спілкуватися з Михайловичем? Це що, я сам собі написав? Я що там в майбутньому взагалі довбанувся? Привіт, коханий! Привіт. О, а чого ти такий засмучений? Щось трапилось? Я сьогодні малодруга не втратив. А, ясно. Ти туалетний папір купив? Що? А, ні. Який туалетний папір? Чекай. А звідки ти знаєш про туалетний папір? Ти що, читаєш мої листи чи що? Ну, так, інколи читаю, так, вибач. Зачекай, зачекай, так ти ж просто фізично не могла прочитати сьогоднішнього мого листа. Володька, я не розумію, про що ти? Ах ти ж су... Часна аферистка. Володька, я зараз все поясню. Танька. Володька. Вали, бо я за себе не відповідаю. Володька, тільки не злітай з катушок, я Танька, тебе прошу. Танька, ти тратиш свій час. Володька, може відпочинемо? Давай. Ага. Михайлович, скажи йому. Ніколи, Михайлик, чуєш? Ніколи цього не буде. Ага, Володька, не трогай мене. Танька, сиди! Володька, заспокойся! Стояти! Володька, не підпай до мене! Стоїш на місці! Душу, я тебе душу! Я люблю душу! І для кого далі ці листи писала? Ага! Як ти могла? Ну, трохи перехіпувала. А як ти підробила мій почерк? Ой, ну, оволодіти твоїми каракулями було найскладніше. Згоден. Ти сердишся?
Ну, якщо чесно, я не дуже радий, що мене розвели. Хоча тішить те, що це була саме ти. Дякую. Крім того, я тут такі бонуси отримував. Ну, якщо ти мене пробачиш, тоді отримаєш ще один. Але давай іншим разом, добре? Згоден. Володька, навіть не думай. Я сьогодні буду рано, тому ніяких філософських бесід з Михайличем. Тим більше Михайлич ще той оратор. Так, ну, а цей, а, у. Танька, ти просто недооцінюєш красномовство Михайлича. От він коли бахне. Я зараз тобі бахну. Все, все. До речі, а чого ти сьогодні так рад? Ну так, всі наші робітники захворіли, окрім Славіка. Тому клієнтів сьогодні майже не буде. Що, серйозно? Угу. Оці от суворі мужики в татухах, руки-ножиці, здатні хворіти? Вітання. Доброго дня. А мені потрібен Славік. Я перепрошую, робочий день починається через 15 хвилин, тому його поки що немає. Я перепрошую, а що ви зібралися це стригти? Спину чи що? Передайте Славіку, що за півгодини за ним заїду. Володька, що це було? Ну, походу, Танька, ти скоро лишишся без свого остатнього барбера. Ти ржеш, як куняка! Походу, Славіка треба рятувати. Все моє, я маю в місті тьолку, що мене не псує. Вона моя мала сестра, кохана навіть брат. Між містом і селом невдовзі сяду на шпат. Камон, Танька, вона завжди зі мною поспіль. Ми зараз доспіваємо і поїдемо файне місто Тернопіль. Танюха, привіт! Ти там знову перефарбовуєшся? Блін, Володька мене так довів, що я з нервів намалювала собі очі різними фарбами. Тепер я Танюха світлофор. Тань, виходь, я еклерів приніс! Володька, ти що, пришалепкуватий? Я ж просила акуратно його попередити! Але ж так ефектніше, Танька! Та відпусти його! О, Господи! О, я минулого місяця за газ не заплатив. Думав, хто за мною прийшли з Тернопільгазу. Так це за тобою й прийшли. Здоровань такий, з поглядом вбивці. Казав, щоб ти був готовий, бо він за декілька хвилин заїде. Здоровань? Ага. Такий гладко підстрижений, так? Ага, він ще жартів взагалі не розуміє. Вообще. Все. Мені капець. Та то зрозуміло. Ти от перед смертю поясни, за що тобі капець? Володька, завали свою пащеку. Два дні тому зайшла людина. Просто так, просто людина. Ага. Просто з вулиці, Тань. Я трошки проекспериментував. А то... То вор в законі був! Та ти що? Ну і де того Володьку чорти носять, а? Па-па! Привіт, Михайлич! Ну, і де Володька? Угу. Значить, якщо ти тут намалювався, то значить, ти в хаті в нього був? І там його нема, так?
Блін, значить, він може бути де завгодно. Так, ану, стоять. Михалич, а ви ж з Володькою, ну, найкращі друзі, так? А найкращі друзі повинні що? Правильно, правильно, допомагати один одному. Михалич, це не запитання, це ствердження. Сумку бачиш? Завдання зрозуміле? Та ти ж, ти сьогодні ще й директор клубу. Оце в тебе, звісно, чорна полоса по життю пішла. Все, давай, Михалич, все, протест відхилений. Давай, ентузіазм на обличчя, а я люром по хатам. Давай, вперед. Прошу. О, Господи Боже, що робити? Що робити, а? Може викликати поліцію, а? Да, о, поліцію. Точно, да. Точно, щоб вони сфотографували місце вбивства. Володька, я зараз тобі язика прищепкою до зубів пришпилю. Думаєш, що ти говориш? Що тут думати, Танька? Цей же ж Дон Карліоне бачив тебе тільки тут, правильно? Ну да. Ну так що, треба на якийсь час звалити звідси, ну і все. Точно, точно, Володимир, дуже дякую. Так, дякую. Нема за що, але це тимчасово. Як так? А далі що? Далі не знаю, ну, зміни стать. І вали кудись там, не знаю, в Колумбію чи що. Да. Але цей, тітки, роби не більше третього розміру. Зараз такий третій. Так що, Славік, не слухай його. Вали просто додому. А. Так, добре. А все інше потім. Хорошо, все, я пішов тоді. О, давай, Славік, тільки цей, тільки не забудь при вході привітатися з цим амбалом, бо він до нас якраз вон зараз іде. Славік, ховайся! Куди? Ховайся! Шкаф! Ой, ти не поміщайся! Давай, може, в підсобку! Ні, в підсобку! Ні, давай краще в туалет! В туалет! Я би краще в підсобку! Тому що закінчити своє життя в туалеті... Володька! Володька! Сюди! Так, отак! Отак, дивіться! Отак мене видно? Отак от! О, отак видно? Ну, якщо закрити очі, то не видно. Мама! Увага! Директор клубу на палубі! Михалич, коли ти директор клубу, це супер. І пограти можна, і доставка пошти особисто в руки. Так може ти директором назавжди станеш? Це він тобі. Та ми бачимо, що тобі ще 5 хвилин залишилось керувати. Хлопці, прискорюємось! Хотіла вам дзвонити, ну, тобто писати хотіла вам. До речі, тут все вияснилося, Славіка сьогодні відгулу, уявляєте? Не буде його. І так, ось така хороша новина. Тобто, не хороша новина. Адреса? Тут? Хочете таксі викликати? Шептицького. Славіка адреса. А, Славіка адреса. Леся Курбаса, 14А, квартира 8, код від домофону 853. Так. Ну що, бачили, як я його вшила? Актриса від Бога! Актриса від Бога? Таня, ти зачем йому сказала мою справжню адресу, а? Це на автоматі випадково. Ну що, Славік, давай прощатися, давай. Володька, ти давай цей. Що? Вези Славіка до мене. Хату там перечекаєте. Це з якого такого переляку? А, да, це з переляку. Поїхали, смерть, давай. Рухайся. Давай, бібо. Оце я щось натупила.
Та ладно, так швидко. Михалич, щось ти навіть не захекався. Чи захекався? Може тобі води принести? Ой, слухай, а може ти ту сумку взагалі десь за рогом витрусив, а мені тут по вухам їздиш? Та жартую, я жартую. На, пий. Ой. Попив? Все, вільний, дякую. Ну, а як ти хотів? Угу. Слухай, а нам Танька нічого не зробить за цей перформанс? Так, Славік, давай так. По-перше. Смерть від Таньки – то набагато краще, ніж смерть від тієї мавпи в костюмі, правильно? Ну, да. Правильно. А по-друге, Славік, ну це ж ти купив. А Танька свого найкращого барбера не вб'є ніколи. Ну, максимум повідрізує щось непотрібне ножицями. Чик-чик, і все. Так це ти сказав купити. Добрий день, Славік. Ти що, совість в маршрутці загубив, чи що? Це твоя простава. За мою, Славік, безцінну допомогу. Ясно тобі? Да. Так що давай. Але ти, Славік, не переживай. В мене теж були тьорки з бандитами і нічого, бач, живий. Да? Серйозно. Прийшли, коротше, одного разу до мене в Боброї двоє таких. Ну, ті фікси на зубах, прям татухи на руках, да. І кажуть: ми купуємо, Вася, твою хату. Нафіга? Я звідки знаю. Хотіли там побудувати, ну, там, казино, чи торговий центр, чи... В Боброїдах? От ти нудний, Славій, ну яка тобі різниця? Поняв. Ну, я їм зразу показав напрямок, куди вони мають йти. Що? А нічого, Славі. Наступного дня в мене згорів сарай. А? Бог милий, господи. От. Але то, Славік, були не вони. Ага. То я просто так шашлик невдало приготував. Ага. А вони? А от коли вони наступного разу до мене прийшли, я їм зразу сказав, що краще я то все спалю, ніж їм продам. Молодець. Вони подивилися на мій сарай і знаєш, що сказали? Що? Тепер з тобою буде базарити наш пахан. Його. Ага. І тепер уяви, Славік, глуха ніч. Так. Навіть цвіркуни поховалися. Тиша, капець. З лівої сторони від мене сокира. Так. З правої сторони рем. Ну, песник. Ага, ага. Напруга, Славік, капець. Так. Нерви, от прям як струна. І тут, Славік. Що? Дзвінок. Славік, щоб тобі пір'я в роті поросло, це ж Танька. Алло. Володька? А ти чи взяв трубку? А де Славік? Тобто штани стирай. Володька, я тебе колись б'ю за такі жарти. Надіюсь, у вас все добре? Не квасите? Яке ще пиво? А, Славік попросив для нервів. Ну так, йому зараз можна. Ну добре, до зв'язку. Угу. Славіка немає вдома. Матір Божа! Телефон. Який ще телефон? А, так цей, у Славіка немає телефона. Ну так, так, немає. Він дуже, то його, набожна людина і вважає, що мобільні телефони – це пристрої диявола. Шановний, ви що собі дозволяєте? Це особиста власність. Ну все. Танька дзвонить. Алло? Угу. Да. Да, побачу. Ой-ой-ой. Все. Це він? Мені хана. Вони нас знайдуть. Згадай число від 1 до 10. Ага. Ну, так це 9?
ще раз мене надуриш, зламаю тобі 9 пальців. Блін, треба було один загадувати. Один теж боляче. А, дійсно. Щоб через півгодини Славік був тут. Зрозуміла? А, так. Так. Господи, господи, вони мене впіймають. Впіймають, будуть катувати. Вони візьмуть паяльника або утюга. Або ще гірше. Вони візьмуть бормашину. І цілий день мене будуть нею. Мені тільки подумає, мені страшно. Славік, щоб тебе бджоли покусали, стули пельку. Заткнися. Ніхто тебе ще не знайшов. А Таньку вони швидше за все вже знайшли. Вони ж з її номера телефонують, правильно? От. Точно, це я. Це я. Я у всьому винний. Господи, нафіга я став барбером, господи. А тобі не здається, Славік, що ти трошки замало в минуле вернувся? Може краще, нафіга я народився? Чи навіть так, нафіга мої батьки один одного в ліжку одній ночі? Літаку. І не вночі, а в день вони розповідали. О, блін, нафіга мені ті подробиці, Славік? Так, коротше, я побіг рятувати Таньку. Ага. Нікому не відкривай. Хорошо. Навіть свідкам Єгови. Добре. Давай. Давай. Тихо, ти плач. Все хорошо. То ні, це теж ні. Це теж ні. Купа всякого мотлуху, а нормального знаряддя самозахисту для бідної дівчини нема. Так. І що? Я вже бачу, як той амбал регоче і благає, щоб його більше не лоскутали. Так, що ще? Що ще? Навіть не хочу знати, навіщо це Славіку. Так. О, Боже мій, з мене 10 свічок. Ну що, думаю, це шибає з ніг краще, ніж газовий балончик. А? Я вибачаюся, Сла... Блін, це не він. Опс. Боже, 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 що я наробила? Ого! Так, десь мають бути парфуми, які Володька мені подарував. Так. Фу, хай Бог милує. Так. Ну, хоч якась користь. Шановний, з вами все в порядку? Де я? В барбершопі. Місто яке? Тернопіль. Ага. А що зі мною трапилось? Ну, так я вас цей... на вулиці знайшла. Вам погано стало. А вас голова не болить? Навпаки. Сюди йшов, боліла, а зараз наче ні. Ага. Ой. Дякую вам за допомогу. Ага. Нема за що. Що, падло? Получив, да? Тепер кажи, де Танька. Упс, а це хто? Батька, ти що ненормальний? Це звичайний клієнт. Ти що наробив? Так я ж, я не хотячи. Я бачила, не хотячи. Ой, Боже, Боже. А, ти що приперся, а? Я тебе рятувати приперся. Ой, це так мило, слухай, Володька. За що я тебе тільки люблю? Ну, може, через те, що я такий... Ой, шановний, як ви? Нормально. Мені знову стало погано. Так, вам знову стало погано. Де двері? Ой. Цей, двері тут. Тут, прошу. Прошу.
Танька, чого ти ще досі не звалила звідси, а? Володька, ти що ненормальний, я на роботі. Тебе я бачу тут прям до хрена роботи, да? Точно. Оце я натупила. Так, Володька, треба буде Славіка сховати в тебе буброїда. Бо в Тернополі ми всі явки завалили. Тримайся, буброїда хрін хто тебе дістане. Сюди якось Оля Полякова випадково заїхала і заблукала. То тиждень давала безкоштовні концерти, поки її назад дорогу показали. Рембо облізла твоя морда! Скільки раз я говорив, ведмедів і здорових обіз'ян можна кусати і рвати на шматки. Ну що, Славик, поїхали? Володька, зроби щонебудь. Що? Зроби щонебудь! А. Так, ану! Чупакабра в костюмі, ану геть з моєї хати! Володька! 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 Що, що? Отримав по самі не балуй, гоблін ти! Та спокійно, спокійно, заспокойся ти, третій брат Кличка. А де Славік і цей? Ну так цей забрав його і вони поїхали. Так а що ж ти нічого не кажеш, Танк? Давай я зараз мотоцикл заведу і в погоню. Володька, ти запізнився, так на години десь три. О. Ну да. І це я ще швидко очухався. О. Ми телефонували в поліцію. Там сказали, що треба 3 дні почекати і вже потім нашу заяву приймуть. Танька, вибач, я зробив все, що міг. Славіка, шкода. Себе жаліти, лузери! Славік, ти живий? Мало того, я ще й задоволений життям. А це, так би мовити, вибачення від нашого спільного знайомого і його шефа. О, вибачення приймаються. Так, Славік, ти можеш нормально пояснити, що це взагалі відбувалося? Ну, коротше, отому авторитету дуже сильно сподобалася моя робота. Тому він захотів іще і прислав за мною Васю. Васю? Ну, того, який тебе... Так це, типу, все гонорар? Поляна, та? Мало того, вони ще й горошиків дали. О, так ти тепер, Славік, можеш місяць не працювати, да? Може, але не буде. До речі, Володька, для тебе теж є компенсація. Серйозно? Оце вже діло. Оце діло. Чули? Компенсація для мене, ясно? О! Так, друзі, я вибачаюся, мені вже час іти додому, а ви тут відривайтесь наповну. Ну все, Славік, давай. Щасливо. До завтра, Славік. Щасливо. Давай, па-па. Давай. Слухайте, а можна я вас попрошу щось накинути, бо там так холодно на дворі. Так от, візьми мою куртку, а я в танці потім заберу. Дякую. Все, давай, нема за що. Угу. Давай. Ой, а тут щось... Це, мабуть, треба лишити, да? От Михалич паскуда, а? Так, Славік, Стапе, ти нікуди не йдеш. Давай, давай, давай. Володька, побійся Бога, йому завтра на роботу. Танька, ти ж сама казала, що на ці гроші він може місяць не працювати. Ну що ж, Славік.